Як і в перші два сезони, у нас програма складається з двох основних. Це конкурсних програм. Це міжнародна конкурсна програма та національна. В обох програмах є фільми як повнометражні, так і короткометражні. Різних номінацій. Такі номінації, як ігрове кіно, документальне кіно, анімаційне кіно, студентське кіно. Крім того, у нас ще є позаконкурсна програма,